вітання. 17:00, час новин на телеканалі ЮАСуми. Рівень води в річках Сумської області поступово опускається до звичайного. Зокрема, стабілізувалась ситуація на Ворсклі. Минулих вихідних через сталі води річка виходила з берегів в районі Охтирки. На сьогоднішній день ситуація там стабільна, десь мінус 7 сантиметрів по рівню того, що було на розливі. Зараз вода додається якраз біля Куземенського, волна дійшла до Куземенського водохранилища, десь більше 2 метрів там рівень води. Ну, це ситуація вся контролюємо. На інших річках Сумщини підйом води в межах норми – від 7 до 14 сантиметрів. Якщо з Росії велика вода не прийде, а ми зараз не співпрацюємо з Російською Федерацією, тому що раніше ми співпрацювали, знали, вони надавали нам інформацію, ми її обробляли, і ми знали, коли буде, наприклад, в Охтирки ця вода, що поступила в Писарки по Ворсклі. Ну, на сьогоднішній день ми тільки по посту у Великій Писарівці орієнтуємося, що приходить вода, яка з Російської Федерації, так само і по Новоцерську, по Десні, так само і по Сейму, так само і по Пслу. Подйому такого здорового не буде вже, я так по всіх підрахунках. Сьогодні Сумський окружний адмінсуд скасував рішення виконкому Сумської міськради від 29 січня цього року щодо підняття вартості проїзду на 3 міських маршрутах – номер 13, 53 та 55. Рішення набуває законної сили у разі, якщо мерія не подасть апеляцію протягом місяця або з моменту ухвали рішення апеляційною інстанцією. У Конотопі на кладовищі невідомі зруйнували більше 10 надгробних пам'ятників. Сталося це на Великодні свята. Внесені відомості в відповідні реєстри, проводиться розслідування. Інших надзвичайних подій не трапилось. Передали до суду обвинувальний акт стосовно 3 роменчан, яких звинувачують у пограбуванні та незаконному заволодінні транспортними засобами. За словами прес-секретаря прокурора Сумської області, юнаки протягом 3 місяців грабували 12 водіїв. Цим завдали збитків на понад 400 тисяч гривень. Одному з яких було 17 років, іншим двом по 18, з метою легкої наживи організували злочинне угруповання. Вони у вечірній час, прогулюючись містом Равни, придивлялись до відповідних автівок, які були залишені без нагляду, і далі діяли за обставини. Або ж уганяли ці автівки, якщо була змога завести двигун. Якщо вони не заводили двигун, то викрадали всі цінні речі. Якщо вину хлопців доведуть, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. На даний час їм обрано запобіжний захід у вигляді домашніх арештів. Спробувати себе у ролі нетверезого – цю можливість сьогодні мали майбутні водії перед складанням іспиту. Основним інструментом для цього стали окуляри. Як працювали – дивіться далі. Ці окуляри імітують стан людини, в крові якої 0,5 проміли алкоголю, при дозволених – 0,2. Що, це таке вони ходять чи що? Дуже погано видно, це по-перше. Висновки для себе якісь зробили? Ну, я не п'ю, так що, я думаю, в такому состоянии не буду їздити. Сложно, конечно, ходить. Ну, что, пить за рулем, конечно, не будем. Для опыта, конечно, было интересно. Такого теста я еще не проходил. Також пропонували вправи з киданням м'ячика та принесення склянки води. Очень сложно идти. Пить точно не треба, так я не пью. Людина не повністю може керувати своїми діями, хоча вона просто знаходиться в окулярах, які фіксують близько 0,5 промілів алкоголю, при дозволених 0,2. А в Сумах зафіксований факт навіть керування транспортним засобом, ступінь сп'яніння якого перевищує 4,5 промілів алкоголю. З початку 2018 року на території міста та 2 автодорогах, які обслуговують екіпажі патрульної поліції, було виявлено та зафіксовано понад 170 водіїв, які керували транспортним засобом у стані сп'яніння. Це було як алкогольне, так і наркотичне сп'яніння. Після тренінгу учасники здають іспит на отримання прав. Цей тренінг він планується запроваджуватися в усіх автошколах. Надалі планується вже патрульна поліція, разом проводимо з ними
профілактичні такі бесіди навіть серед молодших дітей, щоб вони вже підростали і розуміли, що це неправильно, це неможливо. Далі ми будемо ходити по всім автошколам і в реалі всім запропонувати, спробувати себе відчути у такому стані. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський, на часі новини. На турнірі з дзюдо Гран-прі Анталії у Туреччині студентка СОМДУ Анастасія Турчин стала срібною призеркою змагань. У ваговій категорії 78 кілограмів українка поступилась у фінальній зустрічці Лоріані Кукско з Косово. Тим часом у Луцьку завершився чемпіонат України з дзюдо серед юніорів і юніорок до 21 року. Сумський дзюдоїст Дмитро Цюх у своїх перших змаганнях після травми виборов золоту нагороду чемпіонату у ваговій категорії 81 кілограм. Усього у змаганнях, які приймав Луцьк, взяли участь понад 350 юніорів та юніорок з 25 областей України. Сумщину також представили Анжела Титаренко у вазі 52 кілограми, стала п'ятою. Кевін Мандагерян у категорії понад 100 кілограмів посів сьоме місце. Загалом Сумщина посіла дев'яте місце. Крім цього, студенти СОМДУ Анастасія Антипіна та Вадим Назаренко вибороли золото та бронзу відповідно. У матчі кваліфікації Чемпіонату світу з футболу 2019 року серед жінок українки з сумчанкою Катериною Самсон у воротах мінімально поступились датчанкам. Стартові нулі на табло Віборг-стадіон тримались до 79-ї хвилини матчу, коли форвард господарок переграла на другому поверсі захист синьо-жовтої команди. Цей м'яч виявився єдиним у матчі. Після цього поєдинку датчанки витіснили українок з другої сходинки четвертої групи. Свій черговий матч відбору наші дівчата зіграють 8 червня, приймаючи датчанок вдома. Наразі це всі новини. За 2 години розкажемо більше. Не перемикайтесь.